Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про вуста. Це зараз жінки вдаються до збільшення чи корекції губ, вводячи в них силікон. А от наші предки створювали про них розкішні прислів'я, доносячи мудрість до майбутніх поколінь. Наприклад, ніс вище губи носить, своя губа ближче. Губа не дура, а язик не лопата, знає, що гірке, що солодке. Аби що до губи, будуть їсти зуби. Моїм салом та по моїх губах мастить. Помастили губи медом, а облизати не дали. Ще молоко на губах не обсохло, а він женитися задумав. І правду в народі кажуть: хвали мене, моя губа, а то відкушу.